З квітня минулого року ви – радник Валерія Залужного. Чому та як ви отримали цю посаду? Це була просто випадковість. Я живу в Майамі, в штаті Флорида. І там я зустрів жінку, чия сім'я, на жаль, була в Києві під час вторгнення. Я спонукав її заохотити своїх рідних вирушити на захід України до Львова, а потім до Кракова. Згодом вона зв'язалася зі мною і сказала, що немає куди подіти сім'ю. Тому вони приїхали до Майамі. Я запропонував свій будинок і дозволив сім'ї там пожити. Далі я дізнався, що жінка, яка оселилася у моєму домі, раніше була власницею ресторану в Києві. Вона зналася із коміком, який часто там бував, і його звали Зеленський. З'ясувалося, що вона знала президента і генерала Залужного та запропонувала познайомити мене з українським головнокомандувачем, бо дізналася, що я випускник Вестпойнту. У мене відбулася розмова із генералом Залужним у березні 22-го року. І ось я полетів до Кракова, потім добирався цивільним автобусом, і тоді у нас була така чудова конструктивна розмова. Він попросив мене стати його радником. Генерал Залужний, він, відверто кажучи, не потребує жодних порад. Тому моя посада була, може, трохи перебільшеною. Озираючись назад, я думаю над тим, що в той час Україні потрібен був хтось, хто б їздив би туди-сюди між Вашингтоном, Пентагоном і повертався б до Києва, і це стало моєю роботою. Я почав публікувати статті про те, чого потребувала Україна. Наприклад, з генералом Залужним ми говорили, які потрібні гаубиці. Я писав статтю про гаубиці. Я приходив на CNN, де з Ерін Барнетт говорив про це, а потім поширював цю інформацію. Далі він попросив хаймарси, і я робив те саме. Я постійно публікував інформацію, ходив на телебачення, а потім поширював це по всьому світу. І ми ще не все отримали, але здебільшого моє завдання – лобіювати потрібну зброю. І оскільки я закінчив Вестпойнт і вже давненько звідти випустився, мої друзі та однокласники тепер генерали. Тож у мене є дуже потужна мережа генерал-офіцерів армії США. Я багато писав як про президента Зеленського, так і про генерала Залужного. Я думаю, що вони обидва об'єдналися таким чином, що лідерство кожного з них справді надихнуло світ і врятувало Україну. І обидва вони мають одну рису, яку я вважаю найважливішою. Про це не так часто згадують, але ця риса – це почуття гумору. Вміння мати почуття гумору вимагає вдалого моменту і лаконічного спілкування. Як от коли президент Зеленський сказав: «Знаєте, мені не потрібне таксі, мені потрібна зброя». Це був сигнал світові. Тому я думаю, що і президент Зеленський, і генерал Залужний обидва мають чудове почуття гумору, і це обезброює людей. Це надихає команду та допомагає їй пережити справді важкі часи. Я вважаю, що генерал Залужний – чудовий керівник і офіцер, і дуже західний, на відміну від керівників радянського зразка. І на це є певні причини. Він навмисно і свідомо почав вивчати управління та різницю між американською та українською арміями. І це була його дипломна робота в Національному університеті оборони. Тому він і змінив власний стиль керівництва та й взагалі український військовий стиль. Лідерство – це свідомі зміни. І він робив ті свідомі зміни, які допомагали українській армії стати більш спритною та швидко реагувати. А ще давати повноваження ухвалювати рішення на нижчому рівні. Росіяни цього не роблять. У росіян владна вертикаль зверху вниз. Зрештою, коли їхніх офіцерів вбивали, війська не рухалися, і конвой зупинявся. Зупинявся приблизно на 40 днів. Це все про лідерство. І тому українське лідерство справді добре себе зарекомендувало. Те, що я роблю, це лобіювання інтересів України, Міністерства оборони у пресі. І я думаю, що зараз Україні це вже не настільки потрібно. Україна отримає майже всю необхідну зброю та боєприпаси. Єдине, що ми не змогли успішно отримати, це F-16 та Атакамс – ракети великої дальності. Але всі добре знають про проблеми.
І це подвійне рішення. Президент Байден міг би затвердити його у будь-який день. Тому ми більше не потрібні Україні як лобісти, тому що ви дуже сильно розвинулися за цей рік. Тому зараз я зосереджу свою увагу на університеті. Це така важлива і велика роль. Я хочу зосередитися на постконфліктній ситуації і використовувати свої публічні виступи, щоб говорити про постконфліктні можливості України та її зростання. А ще хочу просто допомогти інвесторам прийти в Україну. Як на мене, це неформальна частина моєї роботи. Як сьогодні можете оцінити поставки озброєння Україні від НАТО та, зокрема, США? Чи достатні вони? Я думаю, що зброї ніколи не буває достатньо, якщо ви все ще воюєте. І ви завжди можете попросити більше. Але я вважаю, що ми виконали героїчну роботу, забезпечивши Україну зброєю. Спершу це було надто повільно, як на мене. Ви знаєте, ми стримувалися, тому що хвилювалися, щоби не засмучувати Путіна. І я думаю, що ми всі зрозуміли, що він і, попри все, прагне виграти. І нам потрібно дати Україні все, щоби вона могла виграти. І зараз, особливо з таким наступальним озброєнням, як танки «Леопард», «МРАП», протимінні машини, бойові машини «Бредлі» та «Бушмастер», ми даємо Україні наступальну силу, яку вона може використовувати для дуже ефективної контратаки. Інша справа – навчання. Маю на увазі, що ви бачите українських солдатів і офіцерів, які навчаються у Великій Британії, Франції та Польщі. Ви бачите їх у Німеччині. Ви бачите їх кількістю з бригаду, які вчаться вести повітряний, наземний бої і маневрувати вогнем. І це дуже важливо, щоб повернути землі. Я хотів, щоб нам схвалили F-16 минулого літа, але їх ще не затвердили. Що буде ефективно працювати в Україні? Багато країн Східної Європи, наприклад, Словаччина, віддають Україні свої старі міги. І українські пілоти вміють ними користуватися. Українські екіпажі знають, як їх запускати та підтримувати. Тому це дуже хороший крок світу, щоб ефективно компенсувати втрати, яких зазнала Україна. Я був в патрулі на Донбасі, але це було кілька місяців тому. Втім, для мене було дуже важливо бути там, тому що я зміг визначити певну зброю, яку США не надали, а потім повернутися і ефективно лобіювати її отримання. І я не хочу згадувати, яка саме зброя, але це був чудовий досвід для мене, і це було варте поїздки. Я побачив, що моральний дух армії неймовірно високий. Війська були мотивовані і добре навчені, і ми атакували та ліквідували кількох росіян. Я був неозброєний як спостерігач, але українські сили знищили кількох росіян фактично без втрат. Україна сподівається на коротку війну, але готується до тривалої. І таким чином треба забезпечити її ресурсами, щоб у разі продовження війни Україна могла і далі боротися і перемагати. І коли я кажу про перемогу, я вважаю, що єдиною прийнятною перемогою є повернення до кордонів 1991 року та повернення усіх окупованих територій Донбасу та Криму. І я сподіваюся, що як тільки буде перемога і ця земля буде відвойована, сюди прийдуть міжнародні сили, щоб у вас були польські пілоти-винищувачі, німецькі пілоти-винищувачі, як у нас у Південній Кореї, які захищають її проти північних корейців. Це потрібно було зробити ще у 1994 році, коли ви мали Будапештський меморандум, який гарантував безпеку України. Я вважаю, що це потрібно було зробити після вторгнення 2014 року, але цього не сталося. А це могло б стримати вторгнення 2022 року. Українська влада вкотре ухвалила рішення тримати оборону міста Бахмут. Яка ваша позиція з цього приводу? Я висловлю свою думку про ситуацію в Бахмуті з того, що я читав. На мій погляд, відбувається так, що росіяни дуже багато втрачають через обстріли української артилерії. Вони наступають хвиля за хвилею і просто руйнують землю. Я думаю, що кожного місяця, коли ми бачимо втрати приблизно від 20 до 25 тисяч загиблих росіян і приблизно втричі більше поранених, я вважаю, що це знищує російську армію. І тому до того часу, коли влітку земля затвердіє і можна буде йти в наступ, ви побачите набагато слабшу російську армію.
і це мета – послабити їх, щоб Україна могла контратакувати з потужнішою силою і перемогти їх. Танки «Леопард» – це чудово. Протимінні машини «МРАП», бойові машини «Брадлі», «Бушмастер». Україна отримує все більше і більше, щоб ви могли стати сильнішими, а Росія – слабшає. І от, по суті, ми бачимо ослаблену російську армію щомісяця і сильнішу українську. І я думаю, що результат практично гарантований. Хоч і на війні нічого не гарантуєш. Завжди можуть бути сюрпризи. Але прямо зараз ми бачимо набагато кращу, сильнішу, краще навчену українську армію і слабшу російську армію, яка втрачає своїх високопосадовців. Вони незамінні. Це армія призовників і в'язнів без лідера.